А ну подивись, де там мишенятка. Мів, маус, мів, маус, where is my mouse? А тепер давай скажемо, що ти хитра киця, давай. Скажемо, I'm little, fly. Молодець, добре. А ну, мишенятка, тихесенько підкрадаємось. One, two, three, буква І. Шукаємо, хто тут у нас на І? Якийсь домашній птах. А ну шукаємо. І. Правильно, ось. Хто це, дівчата? Індюк. Індик. Індик. Давай. Спробуй, Машенька. О, молодець, вийшла. Добре. Де у нас буква? Мені так хитрив, як от це. Да, це точно. Так, добре, молодці. Що це було? Бінго! Він каже, він хоче, щоб все, весь час про нього співали. Бінго, ну так не можна. Дітки про білочку хочуть, потім про тебе ще. Сидить уже надувся. Ох і бінго. Потім про тебе ще заспіваємо. Добре. Can I help you? Yes, I would like a... І кажи що? Butterfly. A butterfly. Do you like this one? Кажи, yes. Yes. Here you are. Mm-hmm. Give me your money. Thank you. Welcome tomorrow. Bye-bye. Bye. Так, тепер Матвійко. Давай. Hello. Hello. I'm very glad to see you.
Two, да? I'm very glad to see you too. Can I help you? Yes. I would like a... Дивись, що ти хотів взяти. I would like a... Тепер сам, ну скажи сам, давай. I would like a car. Молодець. Do you like this one? Подобається тобі це? Yes. I'm very glad to see you too. Can I help you? Yes. I would like... І тепер кажи, що е, що ти там хочеш? I would like a... Що тобі хочеться вибрати? Давай, обирай. Це у нас магазин іграшок, так? Кажи, I would like a dog. Давай скажем. I would like a dog. Добре, молодці. Буква «е» тут читається «е» і виходить слово «apple». «Apple», ось воно у нас «apple». Молодець, добре. Мені треба вдома її зробити. І вдома тобі потрібно буде намалювати. Добре. Ну давай, Мирославчик, збирай, будь ласка. Ти перший пазлик шукаєш. Називаєш буковку. Буква як називається? «U». «U», а слово? Umbrella. Umbrella, правильно, молодець, тому що буква U дуже часто читається. А, Назарка? A, apple. А, тільки буква не A, а як англійська? A. A. A, apple, добре. Далі, Мирославчик. P. P, буква P. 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 А знаєш, що це за? Planet. Planet. Да, планета, planet. Добре, planet. Назарка? X. А знаєш, як називається ксилофон? Дуже складно. Англійською він називається xylophone. Уявляєш? Xylophone. Добре. Мирославчик? С. Ні, як правильно сказати? С. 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 І слово? Strawberry. Strawberry. Молодець. Ні, просто кажемо, число 8 складається. Давай. Число 8 складається. Угу. Це ми, молодець. Із двох та шістьох. Добре. Із трьох та п'яти. Молодець, Поліночка. Із чотирьох та чотирьох. Порівну, правда? Угу. Із п'яти та трьох. Угу. Із шести. Та ні, після шести що? Семи та? Одного. Молодець, Полінка. Які сусіди у числа вісім? Дев'ять і сім. І сім, правильно ти сказала. Молодець. Яка? А ти, Машенька, знаєш, яка це буква? Ну, давайте я вам допоможу. Ї. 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 А ну, давайте шукати, хто у нас на букву Ї. Та ось же він, правильно, Маша знайшла. Йожик. А українською мовою як? Їжак. Їжак. Машенька, це ти. Машунька Жиронкіна, да, це ти. Обережненько, обережно. Угу. Обережно, щоб не порвати. Угу. От, умнічка моя, давай. Де в нас буковка Ї? Шукай. Правильно. Як буква І, тільки з двома крапочками. Ї, їжачок. Так, Сашенька, голосно. I'm like it. I'm like it. Ні, I'm.
I'm like cat. I'll sleep. I wake up. I wash my nose. I wash my nose. I wash my face. I wash my face. I make my bed. I make my bed. One, two, three, four, five, six, seven, eight. Я двух спила. Ого! Так, що хотіла? Слова красиво, хто буде співати. Мені цікаво. Де?